Епідеміологічно там нічого не було, джерела не було. Ми не бачили, звідки вона взялась, якщо в інших ми ж навіть і клінічно, і епідеміологічно виставляємо діагноз, то тут цього не було. І коли підтвердження лабораторного не було на цей випадок, на ці випадки, скажімо так, то були вони зняті. Ліквідований, на них другий діагноз, вони проліковані, але це не був кір. Із цих 5 підозр вийшов лише один випадок. І цей випадок в Дунаївцях. Це хлопчик 14 років. І заразився, на жаль, він в Чимирівцях, бо він місяць там сидів, а там був випадок в липні.